Всім привіт, друзі! З вами Кирюха, ви на каналі Пазломан, тобто все про імперію пазлів, і сьогодні ми з вами будемо ловити легендарних героїв. Отже, таверна легенда нас чекає, де я хочу зловити щось новеньке. До речі, що можу сказати про таверну легенду? Якщо ви донатите, то в цей івент би я гроші не вкладав би свої. По-перше, там герої безпосередні, а бонусних героїв спіймати, ну, дуже-дуже важко. Можете наловити купу шлаку, який вам просто не потрібен. Гроші можна потратити на інший івент. І так як ми назбирали з вами на певну кількість призивів, настав час щось зловити. До речі, мені на таверні легенд реально фартить. Я виловив Персея в костюмі, могильщика в костюмі і ще от того бонусного героя, який випадає з шансом 0,01 чи 0,02%. Чесно, не пам'ятаю, але я ним не граю. В цілому таверна мені реально заходить, це мій івент, на якому я щось можу упіймати. Ну і настав час переходити до самих призивщиків і давайте спробуємо свою вдачу. Отже, в нас там є чи 16 спроб, чи 17, зараз швиденько глянемо. 17 спроб. Довго-довго збирав, останній раз ми на таверні легенд, до речі, зловили Лазару, я за неї забув сказати. Хто не бачив цей відосик, відео буде в описі. Раджу подивитися, це було екшен. А тепер настав час знову спробувати свою вдачу. Так, швиденько, міні-розгрузку робимо. Буквально 5-7 жетончиків, скільки ми там їх є, зараз глянемо. Ні, 25 ми не будемо скручувати, бо це дуже довге відео буде. Та я запарюся стільки крутити. План який? Зловити нового героя. Бажано, щоб ним можна було грати. І, можливо, бонусом ГМчика. ГМчик досить непоганий, в мене є плани на нього. Якщо він нам випаде, я можу його обіграти і показати, що з ним можна робити. Так, ну ось, дивлюся, загони падають трьохзіркові, тому треба переходити до призивщиків. Відчуваю, що щось випаде. Ну, якщо ні, така наша доля. Окей, let's go. X17. Так, давайте відразу рекомендації змінимо. Так, Саторі. Мене влаштовує, чому ні? Хотілося б, звісно, Рамону замінити на якогось іншого перса. Ну, не дуже вона мені до вподоби. Так, дуже швидкий герой. Класний герой, питання немає. Але я хотів би або масовиків, або тріплшотерів. Ну, то таке, то таке. Так, Лазара, в мене вже є, тому другу я не хочу. Так, Нога, Норман. Давайте Нормана спробуємо спіймати. Чому? Ні. Теж доподобав мені цей герой. Ну і окей, let's go, поїхали. Перша спроба. І це Брієна. Ну, стандарт він саме такий. Спочатку йдуть стандартні герої, ну а потім можна, звісно, зловити щось краще. З першої спроби мені ніколи нічого не падало. Друга спроба. І ж так. Ну, прям легендарний герой. Не знаю, куди, як без нього могло б скластися моє життя у цій грі. Добре. Насипали їх просто капець як багато. Третя спроба. Яд. Ну, куди ж без нього? Головне, щоб я не перехвалив таверну і в кінці відео не було. Ну, блін, капець. Але таке може бути. Четверта спроба, їдемо, Біеліт. Окей. До речі, нам давно вже не падав ГМчик. Ну, давайте хоча б ГМчика, і на цьому можна буде закінчувати. Так, наш гар поки що одні трійки. Only трійки сипить. Четверта спроба. Чи п'ята. О, батько ту, куди ж без нього, він завжди мені приходить. А тобі? Напиши про це в коменти. Так, окей. Скриньку відчуваю, що закриємо, але ж хотілося б зараз виловити героя. Так, ну це не Ренфілд. Ах, корм, корм. Шалений корм. Їдемо далі. Вален. Та фіне, ну ви що, знущаєтесь? Це що, будуть тільки онлі трійки? Я цього не розумію. Давайте п'ятірку, сюди! Ми ж контент робимо. Ну ось тобі контент, знову наш гарик приходить. Окей, давайте зараз скриньку і X8 у нас ще є попереду. Скринька така собі, емблеми дякую, але дали б краще б альфа-ефір. Чи це я багато хочу, хто його зна. Ульмер. Прям чудово насипаю. Оце Ульмер мені б краще в мультяшному костюмі випав би, я був би дуже задоволений. Знову батько Тук. Ну куди ж без них? Вони будуть скрізь падати і так далі. 6 спроб попереду.
Хокмун, а я вже надіявся, що зараз випаде щось новеньке. Можливо, це не мій призивчик сьогодні, ну хоча хто його зна. Я ж кажу, я на таверні зловив дуже багатько героїв. І все це без донату. Так, 4 спроби залишається. Ну давайте, фіни, давайте, хоч щось. Вален. Мабуть, перехвалив. Перехвалив таверночку. Кедмон, ух ти, перша четвірка за скільки спроб. Та це знущання. Ну нічого не поробиш, така в нас гра. Рандом є рандом. Знову Брієночка, і остання спроба, я вже не вірю ні в що. Тому давайте сипте сюди стандартну трійку. І на цьому ми будемо завершувати своє відео. Так, це не трійка, це в нас четвірочка, колен. Ну, цього разу не пощастило. Загалом, івентик мені заходить. Нормально зловили героїв. Якщо враховувати те, що я тут ловив без донату, а просто збирав спроби, ну, від X10, то досить непогано насипало. Ну, а на цьому дякую. Пишіть, як у вас з призивами легенд, що випало, що в основному падає, щось зловили чи ні. А на цьому дякую і бажаю тобі успіху в наступних призивчиках. А ми побачимось у next відео. Всім пока! Наврочив хтось, хтось наврочив. Ну нічого, нічого, я ще вас зловлю.